четвер-п'ятницю дійсно ми перебували в «Укравтодорі». За ініціативи ми звернулися з проханням до народного депутата України Олександра Михайловича Завітнєвича про те, що все ж таки дороги міжнародного значення, які перебувають у комунальній власності, це Н-16, вулиця Трипільська та вулиця Уманська, і дорога Н-01, це вулиця Незалежності до центру міста, вулиця Соборна до Гармати і вулиця Перемоги Героїв-Холодноярців до лікарні, до нашої Сімашко. Вони дійсно, це у нас єдине місто, яке не має об'їзної дороги в Черкаській області, вони перебувають в комунальній власності для того, щоб «Укравтодор» все ж таки прийняв на балансі дороги. Це ситуація давня, вона не вирішується руками, тому ми зустрілися в «Укравтодорі» з керівником «Укравтодору» Кубраковим, його заступником, обсудили дані питання. Є, звичайно, багато складностей, тому що по дорозі Н-01, зокрема по вулиці Незалежності, по вулиці Перемоги проходять і трубопроводи води, і каналізаційні колектори, тому «Укравтодор» на сьогоднішній день не бере на себе такої відповідальності, прийняти на їхній баланс наші мережі міські. По Н-16 ми домовилися, що ми все ж таки готуємо пакет документів. Ми раніше вже підготували проєкт рішення, винесемо, я думаю, на позачергову сесію про передачу Н-16 до «Укравтодору». Вчора я був у пана Журавльова в облавтодорі, обсудили всі технічні питання, по яким ми рухаємося, надав йому проєкт рішення. На цьому тижні він буде в «Укравтодорі», вони вже для себе розроблять таку дорожню карту, по якій ми будемо рухатися. Нам єдине потрібно буде виготовити паспорт дороги, тому що у нас, як оказується, в місті немає паспорта дороги ні на Н-01, ні на Н-16, і взагалі жодного паспорта дороги немає. Тому це напрацювання двостороннє чи трьохстороннє, ми працюємо у своєму напрямку, вони працюють у своєму напрямку. Але є ще одна гарна новина, що Н-01 ми не передаємо в цьому році, але «Укравтодор», ми працюємо з ними в цьому напрямку, щоб вони відремонтували Н-01 капітально, які проходять у нас по території міста. Позавчора буквально ми зустрічалися знову ж таки із Олександром Михайловичем і з Олександром Скічко, обсудили технічні питання, хто буде замовником робіт, зокрема по виготовленні проєктно-кошторисної документації, визначилися, зустрічалися ми з проєктантами. Вчора і позавчора з депутатом міської ради Максимом Глущенком ми їздили на ряд зустрічей по проєктантам, визначилися, що ми будемо звертатися до наших депутатів про виготовлення проєктно-кошторисної документації, виділення коштів з міського бюджету 199 тисяч гривень, для того, щоб ми капітально змогли відремонтувати за державні кошти в програмі, по програмі «Велике будівництво» дорогу Н-01. Звичайно, це поки що такі попередні домовленості, кошти не виділені, але я думаю, що до літа поточного року ми все ж таки дійдемо згоди про Н-16 і про Н-01, і у нас в місті нарешті з'явиться велике будівництво, щоб ми могли з'єднати трасу Н-01, яку зробили в Костянтинівці та в Балаклеї, і яка пішла на Кам'янку і через місто, щоб у нас теж йшла гарна, прекрасна дорога з заміною бордюрного каменю, з заміною асфальтобетонного покриття. Ну, вже там проєктанти будуть визначатися, що буде входити в даний проєкт. Це, звичайно, дороговартісний проєкт, сотні мільйонів гривень, я так скажу, поки що попередньо. Але все ж таки сподіваємося, що за допомогою Завітнєвича, за допомогою Кубракова ми пожали руки, друг друга зрозуміли, друг друга всі йдемо на зустріч в цьому напрямку і будемо працювати далі.